Допоможіть жінці врятувати чоловіка. Мешканець Львівщини вже бореться із важким онкозахворюванням – саркомою м'яких тканин. Сім'я самотужки не може зібрати необхідну суму, а знайти благодійний фонд, який допомагає дорослим людям, у таких ситуаціях виявилося дуже складно. Сім'я Лутчин мешкає у Миколаївському районі. Чоловікові Анни Любомиру 38 років. Він ніколи не хворів, жодного разу не лежав у лікарні та не скаржився на здоров'я. Та минулого року чоловік раптово відчув біль у стопі. Два тижні він думав, що все мине, а згодом таки звернувся до медиків. Діагноз шокував усю сім'ю – саркома другої стадії у великому пальці ноги. Почали лікування у Львівському онкодиспансері. На жаль, ніяких позитивних результатів тут не було, і ми змушені були шукати порятунку за кордоном. За лікування взялися німецькі лікарі, і лікування відбулося успішно. Пухлину видалили, він прийняв 6 циклів хіміотерапії, а тоді оперативно видалили пухлину, і все в нас було добре. Після хіміотерапії та операції стан Любомира стабілізувався, проте ненадовго. У травні цього року виявилося, що хвороба повернулася. Медики знайшли метастази у легенях, тому цього разу чоловікові необхідна сильніша хіміотерапія. Вартість однієї – 14 тисяч євро. За лікування знову взялися фахівці німецької клініки. Зараз Любомир у Німеччині. Він вже прийняв 3 хіміотерапії, але їх мало. Скільки ще знадобиться, поки невідомо. А сім'я вже виснажена морально та фінансово. Наступну хіміотерапію треба оплатити до 25 вересня. Старша донька навіть розпочала виготовляти та продавати прикраси, аби заробити на лікування тата. Наступний мав би бути 17 числа, але так як катастрофічно бракує коштів, ми просили, наскільки це можливо, відтермінувати. Ну, можливо, тільки на тиждень, тоді вже пізніше просто тягнути немає куди. І на 25 число ми би мали оплатити наступний курс хімії. Анна зверталася у благодійні фонди, та вони не відповідають. Тому жінка просить допомоги у небайдужих людей, аби врятувати чоловіка та батька двох доньок. Допомогти родині можна за реквізитами, які ви бачите на екрані. Олена Кордоба, Час новин, 5 канал, Львів.